чому рвонуло у Білогородці. Встановити якнайшвидше вимагає президент Володимир Зеленський. На другий день після вибуху у п'ятиповерхівці причина досі не названа. Однак версії про витік газу рятувальники вже не відкидають. Усе сталося вчора в обід. На третьому поверсі одна людина загинула. Решту мешканців евакуювали і не пускали до квартир. Тож цієї ночі їх прихистили родичі та односельці. Але що мешканцям підірваного дому робити далі? На місці подій дізнавався Орес Дрималовський. Він з нами наживо. Оресте, привіт. То чи змогли люди хоча б забрати речі зі своїх квартир? Яно, вітаю. Ось такий вигляд сьогодні цей будинок має у селі Білогородка на Київщині. Як бачите, четвертий і п'ятий поверхи вигоріли дотла. Горище також мешканців усередину пустили лише о другій ночі, бо приборкати полум'я вогнеборцям вдалося лише після півночі. Людям дозволили зайти лише у ті квартири, які не зачепило вогнем, і то лише на кілька хвилин забрати документи і найнеобхідніше цінності. Хоча уцілілих квартир тут, по суті, не залишилось. Ті, які не вигоріли, тепер залиті водою. Дехто з мешканців намагався вже вранці зайти додому, але їх не пустила поліція, бо дім може виявитися аварійним. Треба чекати висновку експертів, так їм сказали. Є процедура. Ви не пройдете туди ніяк. Ми можемо. Ну чому? Яка процедура? Дом аварійний. Вчора була, сьогодні процедура, невідомо яка процедура. Я не можу зайти в квартиру, щоб хоч пол свій врятувати. Мені вже жити не так багато осталося. Зайду. Впустили ми, зайшли там по щиколотки води, по стіна вода на потолке, ну тобто все в воді. Вся техніка, так і мебель, все. Щодо потерпілих, їх 10. Учора шпиталізували 2 людей, але станом на ранок усіх із Боярської лікарні вже виписали. Інформація щодо другого загиблого, яку поширили відразу декілька ЗМІ, не підтвердилася. За звітом ДСНС, загинула одна людина. Попередньо це власник квартири, у якій стався вибух. Ви можете побачити її вікно, раму вибило вибуховою хвилею. Причини трагедії досі невідомі. Версія про підрив гранати не підтверджена, бо, як нам сказали рятувальники, слідів від уламків не знайшли. Тож нині знову є підозри, що вибухнути міг газ. Наразі це встановлюють експерти. Мешканців 40 квартир здебільшого прихистили родичі і небайдужі. Більша частина людей поїхала по власному бажанню до своїх родичів близьких. Багато мешканців наших небайдужих жителів Білогородки звернулися і запропонували свої послуги в поселенні і в розміщенні. А де ви сьогодні ночували? У батьків свого зятя. Поїдемо в сільську раду, тому що немає документів, їх треба зробити, всі документи залишилися там. Я думала, що газ, забрала сумку з паспортом, добре, що я була сама вдома. І пішла на вулицю, все, і тому що... Потім ж все сталося, як сталося. Сьогодні до будинку мають пустити експертів. Вони й визначать, чи не зруйновані там опорні стіни, і чи нема загрози подальшого руйнування будинку. Ось така ситуація на цю хвилину, Яно. Дякую тобі, Орес. Це з нами був Орес Дрималовський з Білогородки, де вчора стався вибух у п'ятиповерхівці. Чому, досі невідомо.